Під час обшуку на підприємстві було задокументовано факт перебування там 5 чоловіків, які на той момент пересіювали зерно. За даним фактом, слідчі відкрили кримінальне провадження за 2 статтями Кримінального кодексу – це 149-та торгівля людьми та 364-та зловживання владою або посадовим становищем. Наразі і завідуючи інтернатом, і її синові оголошено про підозру. Розслідування триває, працівники поліції перевіряють причетність інших посадових осіб до вчинення зазначеного злочину.